Така тендітна дівчина працює машиністом конвеєра на рудозбагачувальній фабриці. Робота не дівчача, та у нашому місті жінки-металурги – це не рідкість. Але вся сім'я Людмили працювала на південному комбінаті, і виявилося, що вона належить до найбільшої династії. За 10 років роботи на комбінаті дівчина навіть не встигла познайомитись з усіма своїми родичами. Коли я устраивалась на роботу, я, звісно, знала, що більшість моїх родичів тут працюють. Ну, конкретно з усіма я, вероятно, не знайома, тому як услышала, что слишком много получилось лет отработанных. 1547 років. Саме стільки загалом віддала комбінатові династія Єременків. Та не всі працювали саме на виробництві. Яна – робітник тендерного відділу. Він відповідає за прибуток підприємства. Робота відповідальна, та дівчина не боїться. Это очень ответственно. На нас много очень обязанностей возложено. Мы должны выполнять их в срок, не подвести, качественно выполнять свою работу. В династии Єременків нараховується 80 осіб. Зараз на південному комбінаті працює 23. Голова великої родини трудиться більше 40 років. Вона впевнена, сім'я – це не лише родичі, а весь комбінат. Мой дедушка Єременко Данил Максимович прийшов на комбінат в 53-му году, і ще комбінат тільки строївся. Он работал на руднике, потом в теплосиловом цехе. То есть дяди, тети, сестры двоюродные, троюродные. То есть сейчас, ну, понятно, фамилии все поменялись. Очень много у нас фамилий, которые продолжают нашу род наш. Ветеранів та династії нагородили грамотами до свята гірників. Це не єдиний привід. Днями південному гірничо-збагачувальному комбінату виповнюється 62 роки. Отмечаем 62-ю годовщину со дня рождения нашего комбината с профессиональным праздником, с днем работника металлургической и горнодобывающей промышленности. Свой день рождения мы встречаем достойно, с хорошими показателями. Они у нас лучшие за последние 25 лет. У нас очень много интересных, важных проектов, как для производства, так и для города. На південному ГЗК відсвяткували не лише професійне свято, а й день народження комбінату. Найкращих та найвидатніших працівників підприємства нагородили почесними грамотами та подяками, а також грошовими сертифікатами. Привітати гірників та металургів приїхали мер Кривого Рогу Юрій Вілкул, а також народні депутати Костянтин Павлов та Костянтин Усов. Я желаю всем нашим горнякам и металлургам гармонии и благополучия в семье, высоких зарплат, достойной награды за труд, крепкого здоровья, чтобы иметь возможность продолжать любить свою работу и прийти к достойной, красивой жизни, а также неисчерпаемого вдохновения для тех, кто, будучи частью великих трудовых династий, годы и годы отдает этому труду, все равно находит в этом интерес, любит свою работу. Для гірників та металургів співали та танцювали найкращі колективи міста. А ввечері для мешканців житлового масиву Південний ГЗК виступили зіркові гості – Світлана Тарабарова та Олег Вінник. А також глядачі могли насолодитися вражаючим лазерним шоу на металургійну тематику. Галина Ганзенко, Олег Ярмолінський, В'ячеслав Безкоровайний, Олександр Бондаренко, Віктор Зубченко, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.